Молодий та амбіційний співак, чиї пісні за короткий термін стали хітами, готується підкорити серця дівчат на першому своєму сольнику. Нікіта Ломакін – номінант в категорії «Прорив року» премії M1 Music Awards 2018. Вперше хлопець виступив на великій сцені у дуетом з Тіною Кароль. За рік після дебюту встиг взяти участь у всеукраїнському турі «Ден Балан», а вже зараз готує для фанів щось особливе. Коли, з ким та чим вражатиме на першому сольному концерті Нікіта Ломакін, дізнаємось вже за мить. Аби розповісти свою історію, йому не потрібні інші. Свої пісні Нікіта пише сам. Зараз хлопець хоче здивувати фанів не лише новим поглядом на чоловічу лірику, а й живим виступом під час свого першого сольного концерту. Шоу буде максимально живе, буде максимально приближене к року. Хоч ми виконуємо більше поп-музику, хоч експериментальну, але поп-музику. І ми туди додаємо всього живого. Без фанів не минають репетиції молодого співака. Прийшли і ті, хто сидить з Нікітою за однією партою. Випускав пісні, писав, вже десь намагався виступати, постійно шукав ці шляхи. Найголовніше, що він сам постійно писав сам пісні. Тобто не кавера робив, хоча і це також було, але в основному сам. Свої пісні, свої тексти, свою музику, і це найкрутіше. Сольний концерт стане презентацією дебютного альбому під назвою «Зеркала». До того ж, на сцену артист вийде не сам. Нікіта співатиме під супровід музикантів Тіни Кароль. И аранжировали, готовили несколько предложений, будут изменения в его песнях. Мы по-своему видим некоторые песни и ему предлагаем, если он одобряет это все, то это мы зафиксируем и это будет звучать на концерте. Я не мог себе представить, что может быть лучше на самом деле. Я сейчас настолько чувствую разницу, каково это выступать под минус, просто там где-то в клубе и с такими вот это очень разные уровни. Очень кайфово. І хоча співак запевняє, така співпраця – це прояв підтримки від Тіни Кароль, тісні робочі стосунки виконавців почалися набагато раніше. Коли юний виконавець написав кавер на пісню «Дика вода», яку вже невдовзі співаки заспівали дуетом. Творчий вечір, шалена енергетика та живий звук. Уже за декілька днів Нікіта Ломакін разом із командою професіоналів підірве своєю музикою усю столицю. Ірина Кондрачук, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».